Бог наш будем причистий своїй матері і всіх святим, помили і спасе нас, бо він добрий чоловіко любив. Oh.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ще успокой, Господи, помолимо. Господи, помилуй! Наступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святими помінувши самі себе я духовно, та все життя наше Христові дамо. Yeah.
нехай насолодиться з цього урочистого і світлого свята. То слуга благорозсудний нехай де увійде в радість свого Господа, то працював для Бога самовідречено і постив, нехай прийме сьогодні нагороду. То від години першої, тобто з малку працював для Бога, нехай отримає сьогодні заплату, яку заробив. Хто по третій годині став до Божої праці, і той нехай, дякуючи Богові, радісно святкує. І хто в годині шостій став до праці, і той нехай не має ніякого сумніву, бо йому ні в чому не буде відмовлено. Коли хтось в дев'ятій годині вдався до Бога, то і той ні в чому нехай сьогодні не сумнівається і нічого не лякається, бо він нічого не втратить. Навіть той, хто наспів тільки на годину одинадцяту, і той нехай нічого не турбується. Бо спізнений, бо милосердний владика приймає останнього, як і першого. Задовольняє того, хто прийшов в 11-й годині, як і того, хто працював від години першої. І останнього він милує, і першого цілком заспокоює, і того щедро обдаровує, і в цьому все віддає, і працю приймає до уваги, і добрі наміри з приємністю винагороджує, і діла шанує, і щире бажання хвалити. Боже, тому війдіть всі в радість Господа свого, і перші, і останні однакову нагороду прийміть. Багаті і вбогі разом веселіться, щирі і байдужі шануйте цей день, хто постив і хто не постив, утіштесь сьогодні, трапеза готова, розкошуйте всі. Всього доволі, нехай ніхто не вийде голодним. Всі насолодіться світом, святом віри. Всі споживайте із багатства доброзичливості. Нехай ніхто не плаче з убожості, бо настало спільне панування. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу засяяло. Нехай ніхто не лякається смерті, бо смерть Спасителя нас визволила. Переміг її той, кого тримало. Полонив пекло той, хто зійшов до нього. Він засмутив його, коли воно спробувало його тіла. І це, передбачуючи пророк Ісаїя, виголосив: пекло, яке засмутилось, коли стрінуло тебе в собі. Засмутилось, бо знижене. Засмутилось, бо зневажене. Засмутилось, бо йому смерть заподіяно. Засмутилось, бо збурене, засмутилось, бо з'язнене. Прийняло тіло, а натрапило на Бога. Прийняло землю, а стрінуло небо. Прийняло те, що бачило, а впало через те, чого не бачало. Де ж твоє жало смерти? Де твоя перемога пекло? Христос воскрес, і ти звалене. Христос воскрес, і впали демони. Христос воскрес, і радіють ангели. Христос воскрес, і життя вільно пливе. Христос воскрес, і в гробі ні одного мерця. Повсталий з мертвих Христос став первістком воскресіння мертвих. Йому слава і влада на віки вічні.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сотворил Господь. Ради мой весели Господи. Преамонись. Будьмо важні. Святий апостол читання першу книгу я написав Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по мучі своїй він ставав перед ними живий. І за свідченнями багатьма, і 40 день їм являвся,
та про Боже царство звіщов. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали у битниці отчо її, що про неї казав: «Ви від мене чули, Іван, бо водою хрестив, вийшов хрещені, будете Духом Святим через кілька тих днів». А вони, зійшовшись, питали його і говорили: «Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?» А він їм відказав: «То не ваше знати час та добу, що Отець положив у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Мир тобі і Духу Твоєму. Повне благодаті істини.
Іван свідчить про нього і голосно каже: «Це той, про кого я говорив, той, що йде за мною, перед мене є, коли перше мене був, і з повноти його всі ми прийняли, благодать на благодать, бо закон через Мойсея даного, а благодать і істина через Ісуса Христа». Thank you.
Нехай помине Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. І величність королеву Єлизавету II, палату і війська її, нехай помине Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Ктиторів, доброчинців, жертводавців, парапіян парапії цієї, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Богу царстві своїм, завжди мені по всяк час і на віки вічні. Діякон суди, нехай помине Господь Пущення прийти. Аминь. Аминь. Прийти.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воїсно Христос і Боже, що прийшов на ці грішники спасти, між якими я перший. Що вірую, що це пречисте тіло, і це дорогоцінна кров Твоя. Молюся, о людей, помилуй мене і прости мені, повинні. Вільні і невільні, що в слові чи в ділі світом не світ. І сподобай мене неосумно запричаститися при чистій тайні, на відпущення ріків, на життя вічне. Вечері тайні, Сини Божий, причастника мене сьогодні приніс. Ворогам Твоїм тайні не розповість. Цілування не дам тобі, як Юда. Нехай не в суд і не в осуд буде причастя святих моїх, а в нас цілення душі і тіла. Боже, будь милостивий в нас вічних. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Божа Маргарита, нас цілення. Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раб Божий Юрій на зцілення душі і тіла вічного. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раб Божа Марія на зцілення. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божа Кайдана на зцілення душі і тіла життя вічного. Амінь. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Іван на зцілення душі і тіла життя вічного. Амінь. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Валентин на зцілення душі і тіла життя вічного. Тіла і крові Христове прийми, на сіє наше спасіння. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається Божа віра на зцілення душі і тіла життя вічного. Амінь. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Олекса на зцілення душі і тіла життя вічного. Амінь. Тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий. Тіло Христове прийми. Зцілення душі і тіла життя вічного. Тіло і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Олег на зцілення душі і тіла життя вічного. Тіло і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Михайло на зцілення душі. Тіло життя вічного. Амінь.
тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причищається Божий Володимир на зцілення душі і тіла тебе вічного. Тіло і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причищається Божий Петро. Тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа вчителя і на зцілення душі і тіла для вічного. Обмий, Господи, чесною кров'ю гріхи тих. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси, Боже, людей твоїх і благослови насліття твоє. Спаси народ, ти благослови на тебе.
ім'я Твоє, повнуту церкви Твої збережи, освяти тих, що любить красу дому Твого, прослав їх божественною силою, і не оскав нас, що надіємось на Тебе. Спокій світу і двину дай церквам Твоїм, но страдай в Україні нашій, і всім людям Твоїм, бо всякий дар з неба, що сходить від Тебе в це світло, Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помолімо. Господи, помилуй. Боже всесильний, Господи вседержитель, що рабові Твоєму Мойсеєві при виході Ізраїля з Єгипту для звільнення людей Твоїх від гіркої роботи фараонової, звелілося заколоти ємця, прообразуючого на хресті заколото задля нас, ємця, що взяв ріки світу, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Та й нині покірному молимо Тебе, зглянься на хліб цей, благословив, і освяти його, щоб ми раби Твою честь і славу, і на спомин Ісуса Христа, що через нього від вічної роботи ворожої, від аду і пісних кайданів ослаб, звільнення і переведення одержали перед Твоєю величністю, нині у цей всесвітлий преславний Спасителі Пасхи його приносимо. А нас, що приносимо його і цілуємо, та споживаємо його, учасниками Твого небесного благословення сотвори. І всяку хворість і неду від нас, Твоєю силою, здоров'я всім подаючи. Бо Ти є благословення і подати зцілення. І Тобі славу віддаємо, начальним Отцем, народним Твоїм Сином, таким благим, чудотворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Благословляється, святчується Арцос цей, покроплення у ліці його